Дорогі гості і друзі Дому Франка, маємо честь вітати вас у Львівському національному літературно-меморіальному музеї Івана Франка з приводу особливої для нас усіх, тих, хто сьогодні тут зібрався, події. Це відкриття виставки «Скарби Дому Дзиндрів». Виставка ця приурочена до ювілею найголовнішого сьогоднішнього героя, представника цього дому, пана Петра Дзиндри, який сьогодні зробив дуже багато для того, щоб ми мали змогу оцінити, наскільки ця творча династія важливу роль відіграла і своєю творчістю і досі відіграє у українській культурі, у розвитку українського мистецтва. Для нас це дуже рідна постать і дуже рідна родина, перепрошую за таку тавтологію. Зрештою, дім Франка мислить себе не тільки як дім великого письменника і науковця Івана Франка, але як дім родини, і дім мистецтв, дім муз. Ми не вперше маємо досвід такої співпраці із панством Дзиндрів, пані Уляною, паном Петром. Ми завдячуємо їм багатьма подарунками до фондів музею. Ми мали яскравий, цікавий виставковий проєкт «Посмертні маски» із колекції, власне, їхньої родинної. І ми сьогодні з великою радістю вас вітаємо із тим, що будемо мати змогу у виставкових залах музею бачити на власні очі ті скарби, але відкриваємо цю виставку саме тут, у залі величі Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка. І будемо мати змогу поділитися своїми рефлексіями, своїми враженнями. А першим я хотів би запросити до слова великого друга нашого музею, члена вченої ради музею Івана Франка, доктора мистецтвознавства, професора, проректора з наукової роботи Львівської національної академії мистецтв пана Романа Яцєва. Пане Романе, прошу дуже, пане професоре. Дякую. Дорога родина Дзиндрів, шановний пане директоре, шановні пані і панове, маю велику честь сьогодні бути в середовищі української еліти, бо подія, яка зараз відбувається, вона має непересічне значення для ствердження нашого національного духу, нашої національної притомності, бо ми говоримо про родину Дзиндрів, яка і відіграє велику роль в нашому самоствердженні, в нашій самоідентифікації. І я, маючи велике щастя знатися із славної пам'яті Євгеном Дзиндрою і славної пам'яті Михайлом Дзиндрою, і буваючи зараз в цьому прекрасному гостинному помешканні родини Дзиндрів, я відчуваю, наскільки працює моторика цього національного організму тільки на одній цій прекрасній родині. Я би назвав це навіть певним культурно-мистецьким центром, тому що там культивується той дух, який властивий був для української інтелігенції міжвоєнного 20-ліття. Там зберігається дуже багато наших символів, які показують тяглість нашої традиції і спадкоємність дуже високих ідеалів, якими жило українство і продовжує жити, фактично націлене на перспективу. І, на мою думку, Дзиндри відіграли роль в нашій культурній свідомості не тільки в своїх фахах, але й в тому стилі життя і в цій атмосфері, яку запроваджено в цій родині, і від покоління до покоління передається певна генетика цього роду на означення нашої культурної свідомості, наших культурних мистецьких феноменів. І я зараз хотів би звернутися до пана Петра, якого я пізнав, може так сказати, відносно недавно, більш глибоко. І відчув його душу, його характер саме по його творах, а також по спілкуванні. Коли ми спілкуємося, я відчуваю і по пані Уляні, і пану Петру, наскільки ці люди заангажовані дійсно тими питомими властивостями нашого українського характеру. І оця дивовижна виставка, яка була в домі Франка, де посмертні маски були показані в дуже широкому такому діапазоні наших видатних постатей минулого, засвідчує те, що оця енергетика, вона трансформується в те, чим займається зараз пан Петро, яку він роль відіграє в нашій культурній ситуації, наскільки точно відрегульовано його посили до сучасників. Поза сумнівом, ми маємо зараз стан свідомості нашого суспільства не ідеальний для того, щоб розуміти значення цих речей. Можливо, що ті запити суспільні, які ми маємо до культури, вони є надто кволі і не дають можливості перейняти той досвід, який властивий, зокрема, і родині Дзиндрів. Але коли ця праця, вона функціонує, вона дає такі прекрасні результати, і сьогоднішня виставка буде цим підтвердженням, то я думаю, що нові покоління українців зовсім по-інакшому будуть ставитися до тої спадщини і з погляду нашої інтелектуальної пам'яті, і з погляду культурної і історичної пам'яті. І я хотів, дорогі панство Дзиндрів, вам подякувати за те, що ви є активні в нашій історико-культурній ситуації, що незалежно до певних психологічних таких труднощів, які зараз панують в середовищі, ви оптимізуєте свої діяльності, ви даєте певні такі ін'єкції на позитив, на ствердження тої нашої духової сили. Я хочу вам побажати великих життєвих гараздів і сказати ще, що я маю велику честь працювати зараз над монографією про Євгена Дзиндру. Я думаю, що буде ще потім привід зустрітися з цього приводу тут у вас вдома. Дякую. Красно дякуємо, пане професоре. Над виставкою, яку ми будемо мати можливість оглянути у виставкових залах музею Франка, працював колектив, дружний колектив Дому Франка. І від імені цього колективу я хотів би запросити до слова кураторку цієї виставки, завідувачку експозиційного відділу музею Івана Франка, пані Віолетту Чернієнко. Будь ласка. Шановні друзі, дорогі колеги і шановна родина Дзиндер, ми щиро вітаємо вас із сьогоднішньою подією, із виставкою «Скарби родини Дзиндер». Справа в тому, що є в житті такі люди, знайомство з якими робить твою душу якось щасливішою, веселішою, і на душі стає світліше. І саме такими людьми, з якими нам пощастило познайомитися у стінах дому Івана Франка, це є пані Уляна та Петро Дзиндри. І виставка присвячена ювілею пана Петра, який був вчора, 28 березня. І ми вас вітаємо щиро, вам бажаємо добра, творчості, щастя вам, вашій родині. І бажаємо, щоб ви собі завжди мали таку вільну хвилину і матеріал для того, щоб працювати для душі. І говорять, що коли в душі людини є квітуча гілка, то завжди поселиться пташка. А в вашій душі є цілий сад, де багато пташок. І оцей спів вашої, спів душі інколи в людей виливається у слові, в поезії, інколи в пісні. А спів вашої душі вилився у бронзі, в мармурі, в камені, у ваших роботах, які прикрашають площі, вулиці Львова, України, і не тільки Україна, і за кордоном, зокрема у Польщі. Взагалі, родина Дзиндер завжди шанувала постать каменяра. І ми знаємо, деякі роботи для нас є відомі, так, зокрема, коли ми на подвір'ї дому Івана Франка, нас зустрічає погруддя Івана Франка робота Євгена Дзиндри. До того ж, ми знаємо, що він є автором левів, які охороняють вхід на площі Ринок до ратуші. І також його робота – це погруддя Івана Франка, вилите у бронзі, встановлене у селі, де народився Іван Франко у Ногуєвичах. Робота і перед будинком меморіальним, де провів Іван Франко останні 14 років свого життя, стоїть погруддя роботи Пивоварова, яке встановлювали Євген Дзиндра і його товариш скульптор Володимир Сколоздря в 1949 році. А Петро Франко є автором надгробку на могилі найстаршого сина Івана Франка Андрія Петро Дзиндра, який встановлений так на Личаківському цвинтарі у Львові. Так. І також меморіальна дошка Іванові Франку прикрашає фасад початкової школи отців Василян у Дрогобичі. Минулого року у нас була виставка «Посмертні маски», і серед масок із колекції Євгена та Петра Дзиндри були маски відомих письменників, скульпторів, композиторів, які оточували, які були знайомі з Іваном Франком. І серед тих масок була також і маска Івана Франка. Виставка «Скарби родини Дзиндр» тематично складається з трьох частин. І перша частина, тобто перший зал, це роботи самого ювіляра Петра Дзиндри. А друга частина представляє сімейні реліквії родини. Тобто вся родина творить красу. Так, скажімо, рідна сестра Євгена Дзиндри була на засланні Ганна, і вона разом з жінками з Прибалтики на полотні вишивала нитками, які були випороті із матрасу. І ці роботи представлені на виставці. Тут представлені роботи і бабусі Уляни та її рідної сестри Тамари Дзиндри, бабусі Марії Борис. Також доньки Євгена Дзиндри і пані Уляна, і пані Тамара вишивали, і їхні роботи є, і цей хрестик, і гладь, і низинка, різна техніка, вони представлені у нас на виставці. Роботи дітей, онуки Євгена Дзиндри, дзвінки, також ми можемо побачити їх на виставці. Справа в тому, що коли дзвінка, вона тут присутня в залі, була маленькою дівчинкою, часто хворіла, і мати, пані Уляна, показала їй, дала папір і показала, як можна витинати. І ця дівчинка маленька створила цілі шедеври. Починаючи від простих сюжетів, від сніжинок, вона закінчила такими цілими ілюстраціями до літературних творів. Представлені на виставці роботи і сина Петра та Уляни Дзиндрів, Романа Дзиндри, це його така робота «Різьба по дереву». І ще одна, і також є робота навіть чоловіка Тамари Дзиндри, він був німець, Рудольф, і він також залучився в цій сім'ї, він не міг обійти осторонь і вишивав, і також важко сказати, що ця робота не виконана професійним майстром. І третя частина – це є роботи-подарунки друзів, є також відомих художників. Серед цих робіт є робота Євгена Кецало, це портрет самого Євгена Дзиндри. Також робота відомої майстрині Павлини Цвілик і роботи її внучатої племінниці Вербівської Горнятко. Ми можемо побачити унікальні в світі, єдині в світі шахи з глини, роботи Аронця. Також Євген Дзиндра якось був на екскурсії на Волині, і він знайшов в костелі, фактично в смітнику, ікону. Це ікона з 18 століття. Вона представлена у нас на виставці. Є роботи і племінника пана Петра, це Саєнко Вергун, це його писанки по гусяці яйце, писанка. І він є також автором проєкту «Писанка, яка мала бути встановлена на Високому замку як символ Ейфелевої вежі». Вона мала об'єднати всю Україну, але, на жаль, його задум залишився лише в проєкті. Є роботи і Семена Грузберга, якого врятував Євген Дзиндра під час нацистської окупації Львова. І Грузберг називав Євгена Дзиндра своїм кровним братом. І ще одна з таких, мабуть, я не всі назвала, тільки частинку робіт, які ви можете побачити, але одна з таких, напевно, ще символічних робіт, як «Скарби» – це скриня. Скриня – це вирізана з кедра Євгеном Дзиндром своїй дружині Ользі з ініціалами Ольги Дзиндра, з вирізаними соняшниками. І це, мабуть, можна сказати так, якби символ такої скарби родини Дзиндр. І частину робіт з родини Дзиндр ви можете придбати, звернутися до подружжя і придбати в нас на виставці. Дякую. Дякую. Дуже дякую Віолетті за такий теплий, щирий, емоційний і ґрунтовний виступ. Його друга частина була настільки ґрунтовна, що це гідно монографії, чи щонайменше каталогу цієї виставки. А перша частина настільки поетична і піднесена, що гідно тосту. Але це до питання перспективи. А насамперед я хотів би також наголосити, що жоден мистецький проєкт, жоден виставковий проєкт у Домі Франка не реалізується без злагодженої праці, дуже наполегливої, інколи в екстремальних умовах, наших двох улюблених Сашків. Так? І я хочу їм тут прилюдно за це подякувати, бо виставки в нас останнім часом настільки інтенсивно відбуваються, що я не знаю, чи вони взагалі ще сплять хоч колись. І це завідувач виставкового сектору музею пан Олександр Кушенко. Так? І це головний художник музею Івана Франка, пан Олександр Дворський, якого я запрошую до слова. Будь ласка, пане Олександре. Дякую. Сьогодні ми шануємо ювіляра, пана Петра Зиндру, дуже талановитого, плодовитого і надзвичайно скромного чоловіка, з яким наш музей познайомився, коли, ну, за сумних обставин, коли значить, під час пересування погруддя Івана Франка відбили йому нос. Значить, і пан Петро зголосився відреставрувати ту скульптуру і блискуче це зробив. І з того часу у нас така пішла дружба музею з паном Петром. Він став вже таким позаштатним працівником нашого музею. Після того він зробив на замовлення нашого музею відновлену могилу, ну, пам'ятник на могилу Андрія Франка, який був занедбаний, і так само прекрасна робота його. І пішла робота далі, виставка посмертних масок, ну і тепер виставка, яку зробили наші працівники, які мають велику перевагу перед глядачами, тому що ми всі мацали кожен експонат руками, який не можна мацати простим людям, і автор дозволяв нам то робити. І я хотів би подякувати всіх працівників, хто був дотичний до оформлення цієї виставки. В першу чергу нам допомагав сам Петро цілий день, значить, разом з Уляною. Вчора вони цілий день присвятили тому, щоб ми вчасно зробили цю виставку. Нашим працівникам, особливо Петру Пошенку, з яким ми разом це робили. І ціла команда наша музейна працювала над тим. Віолетта Чернюєнка, яку ви тільки що чули, Галя Ліман, Надя Дорош, яка робила всі етикетки на цю виставку. Хотів би особливо подякувати Віктора Мартинюка, який вчора вечором почав робити плакат, і вже сьогодні ви його побачите, він висить. А також я хотів би привітати Уляну Дзиндру і всю її родину, всіх наших шановних гостей, які сьогодні побачать виставку. Це великий доробок пана Петра. Я думаю, що він сам скаже своє слово, і особливо Уляна, яка пригадає вчителя і вчителя Петра Дзиндри і свого батька Євгена Дзиндру. І я думаю, будуть запитання, і вже під час огляду будете задавати безпосередньо автору. Дякую. Дякую красно, пане Олександре. Дякую всім тим, хто працював над цим виставковим проєктом. Проєктом, який народився з великої дружби, а історія великої дружби, як ви вже знаєте, народилася із розбитого носа. От. Це теж гідне того, щоб увійти в аннали музею Івана Франка. Драматургія кожної урочистої події передбачає необхідність витримати таку паузу, коли всі нарешті зберуться, налаштуються на відповідний настрій, але далі стає годі стримувати очікування найголовнішого – появи тут головного героя цього вечора, ювіляра, солінізанта, великого трудівника, великого майстра, представника великої творчої династії, і людину, без якої ми вже не мислимо Дому Франка. Пані та панове, Петро Зиндра. Дякую. Ви знаєте, я, по-перше, хочу зі всіми привітатися, з цього би треба було почати. А пан Сашко Дворський сказав, що я дуже допомагав в роботі над експозицією виставки. То я хочу сказати, що Сашко трошечки неправду сказав, бо що я старався щось допомогти, він каже, ні-ні, ми самі. І одним словом не дав мені абсолютно заробити. Як я не старався, не дав заробити. І так що я мало допомагав, але я, власне, хочу всім, буквально всім, починаючи від пана директора і закінчуючи всім персоналом музею, за дуже таке сердечне, чутливе відношення до праці над виставкою. Люди дуже гарно постаралися, зробили дуже, на мою думку, зробили дуже гарну виставку. І я вважаю, що перед всіма ними треба низько склонити голову і подякувати від нашої родини, від всіх членів нашої родини, які є тут присутні, і подякувати навіть від тих, кого тут з нами і нема. Так що я щиро всім дякую і запрошую, напевно, на відкриття виставки, але тут, напевно, будуть ще бажаючі виставки. Дякую. Вітаємо. Я зараз скажу фразу, на яку, може, хтось би образився, але точно не пан Петро. Бо я скажу, що феномену творчого Петра Дзиндри, напевно, б не було, якби не Уляна Дзиндра. Ви не образилися. Я не буду довго з цього приводу балакати, бо ми всі знаємо цю чудову людину і розуміємо, як багато вона робить для того, щоб це брендове, я б сказав, уже для Львова прізвище, і для українського мистецтва, українського національного мистецтва, лунало голосно не тільки тут, не тільки в цьому скромному залі, але і на всю Соборну Україну. Пані та панове, Уляна Дзиндра. Добрий день, шановні друзі, Дому Франка і нашої родини, і всіх, хто присутній тут є. І прошу приходити ще на виставку. Я хотіла би тільки зазначити, що так Бог покерував, що я знайшла в Петра душевну, споріднену душу, яка причетна до творчості. Тато дуже любив свій камінь, а в Петрі він бачив свого наслідника. Так що наша спільна така душа, як то кажуть, в мистецтві була. Взагалі наша родина мала традиції такі. Ми нічого не робили по-окремо, завжди творчо. Ми підходили до всіх, чи вишивка, чи тато робив скульптури, чи ми взагалі були всі творчі. В 50-х роках не було ще ниток, мама ще не вишивала і в'язала серветки, в'язала фіранки. І тато зробив мамі ескіз на вишивку, на гачкування. Це фіранка з нотами, бо я тоді вчилася в музичній школі. І над річкою бережком, і то дотепер збереглося. Правда, трошки час робить своє. І всі, що ми робили роботи, навіть обдумували, обговорювали вишивки, яким хрестиком, якими нитками, на якому полотні, то все в нас були художні ради. Ми всі разом радилися. То було наше творче сімейне коло. Ми дуже любили такі творчі наші кола. посиденьки такі. Тато їздив на конференції чи на з'їзди, приїжджав, ми вечором засідали і тато розказував, що, де і як було, з ким зустрічався, про що мова була, які відношення було. Ми всюди мали такий творчий зв'язок і все про це знали. Чому я наслідувала, то все взяла трошки в свої руки родини Дзиндрі, бо я хочу, власне, як підкреслив пан Тихолос, щоб прізвище Дзиндрі не щезло з лиця землі, щоб ті леви в ратуші, які тато так любив причесувати, він приходив і казав, подивіться, як я зачесав левів. То було, як він працював творчо над ними. То було надзвичайні речі, і я тому вдячна, що музей Франка дозволив нам зробити таку виставку, щоб ми показали людям, на що може здатна людина. Творча, в якій скрито ті творчі сили, і треба наверх їх показувати. Так що запрошую до виставки, дуже дякую. Прошу. Пані та панове, що вартий чоловік без товариства? Це було риторичне питання. Я твердо знаю, що пан Петро Дзиндра має добре товариство, і це красне товариство тут сьогодні зібралося. Воно ще не все. Знаю, що люди ще йдуть сюди до нас. І ми не забули про виставку, і ми на неї таки втрапимо. Але слова, привітання для нашого ювіляра має навіть не одне товариство, а одразу три. І я дозволю собі запросити сюди ближче голову об'єднання Закерзоння пана Володимира Середу, голову товариства Надсяння пані Соломію Риботицьку і голову товариства Любачівщина пана Богдана Парадовського. Ласкаво просимо, колеги. Дорогі друзі, шановне товариство, я дуже щасливий, що я маю нагоду бути тут з вами разом, і тим більше з приводу такого урочистого дня, урочистої події. Мій давній приятель, дуже благородна людина Петро Дзиндра, з яким мене доля звела в 1989 році, перед тим, як створювалося товариство Надсяння. Теж сьогодні святкує, вчора власне воно, але це можна продовжити і на сьогоднішній день, це корисно. Свій славний ювілей, це дуже гарний ювілей, почнеться новий етап вашого життя. Здоганяйте мене, я вам цього бажаю співпрацювати, в усіх відношеннях, по віку в першу чергу. Ви знаєте, в 1989 році хочу бути стислим. Отака група людей, які мали пряме відношення до княжого Ярослава, що над Сяном, а серед них покійні вже Любомира Яросевич, певно знають в цьому середовищі всі це прізвища, покійна пані Дар'я Саєнко, і от молодші трішки від них Петро Дзиндра, власне, були тим стрижнем, навколо якого... Пані Марта Бретун, ну вона з нами, пані Марта, вибачайте 1000 разів, вона тут десь є. Так. Це все те ярославське середовище, я теж з Ярославщини, примкнув до них. От. І, власне кажучи, створилося 10 листопада, було спори установчі, це ще був період, 89 рік, правда? Ще 90-го не було, 91-го не було. Товариство Надсяння. Славне, добре товариство, повірте, мені не є соромно за його роботу у ці роки. Зокрема, Петро Дзиндра, як уродженець міста Ярослава, прилучився і до того, що в місті Ярославі є його праця. Мене, пане Петре, ви попросили, що у вас немає фотографій. Я так сьогодні серед свого того хаосу, сотень фотографій вдома, знайшов 2 фотографії. Ось в Ярославі в будинку, де народився наш видатний композитор Станіслав Людкевич, гордість наша міста княжого Ярослава, передбачалось з нагоди великої події світового з'їзду українців Ярославщини, тоді ще була така можливість, що були живі заокеанська діаспора, європейсько-західна діаспора, І була така нагода це дуже-дуже урочисто зробити. І був ентузіаст в Ярославі, отець Богдан Прак, теперішній ректор ОКУ. Це живий мотор усі часи і на цих теренах. Його там всі слухали. При кожній нагоді, я маю на увазі, може не завжди дружелюбна, окремі представники влади. Було передбачено відкриття і встановлення меморіальної таблиці на будинку, де народився, де дитячі роки прийшли композитора Станіслава Людкевича. Ну, перший варіант той, який на цій фотографії, це робота 1992 року, так якщо тут я вірю своїм написом. От. Не вийшов, бо ми так з патріотичних міркувань спочатку написали відповідний текст до пан Петро українською мовою, потім польською. Ну, нам порадили, що в Польщі існує законодавство, що треба спочатку, ну, на всіх країнах, тут я нікого не звинувачую. І тому це, так мовити, перший варіант. А от оце вже знімок для пана Петра 1999 року. Ага, але цю меморіальну таблицю, хоч передбачали з урочистою відкрити, все було погоджено. Та площа, де на фасаді вона мала бути відкрита. В останні дні польська влада звернулася до отця Праха, Богдана Праха, який був Ярославі парохом. Ви знаєте, ми не можемо на фасаді гарантувати, що вона тут уціліє, ця таблиця, бо настрої такі існують в умах, що це небезпечно. Станіслав Людкевич – небезпечна постать, гордість, яка має повинна бути дивна. Це факти. Ну і ми порадилися з оцем Богданом Прахом. Він каже так, або ми її залишимо на плебанії, і вона буде тут в мене, або є другий варіант, якщо ви львів'яни, національне згідне, то ми відкриємо її всередині, в коридорі цієї школи, яка зараз є в тому будинку, де народився Станіслав. І от оце таке одне із фото мені сьогодні попалось. Воно цікаве тим, що тут є професор Марія Загайкевич, ще 99 рік, під час однієї з таких подій є композиторка Богдана Фільц, ну і ще може дехто, бо то вже 20 років минуло, я не впізнаю. Так що я... Гомера Ярусевич. Так, ой, перепрошую, я без окулярів. Так, і на передньому плані така молода, світла, Гомера Ярусевич. Я вам то тимчасово даю, щоб ви могли мати щось із себе, а якщо ще знайдуться такі зміни, то я обов'язково поширю. Я хочу сказати, що наша співпраця Петро Дзиндра був першому складі ради нашого товариства. Неймовірно працьовита людина, скажу, і неймовірно скромна. Ну, ви знаєте, от скромність просто, це, напевно, вроджене вже мусить бути. Це вже набути в зрілому віці важко бути скромним, якщо такі гени не задані від природи. І ми дуже раді, що оце, власне, наше товариство Нацяння, тепер Соломія гарно його продовжує, власне, починалося з тих ярослав'ян, які були тісно пов'язані, були причетні до Ярославської української державної гімназії, яка там невеличкий період часу німецької окупації, вже славна гімназія існувала, і всі вони там цей гард прийшли. Я щасливий, що мав нагоду, власне, зустріти своїх краян в цьому середовищі і теж ріс при них і вчився у них, як бути відданим тій праці, до якої ми покликані. Щиро-щиро вітаю вас ще раз, пане Петре, з ювілеєм. І забув ще сказати, перепрошую, пан Петро і наше товариство чимось порадило. В світлиці нашого товариства Нацяння є ваша робота. Павло Чубинський, отець Михайло Дербицький, і мелодія державного гімну, ну так гарно обрамлена. Таких робіт в Перемишлі теж є декілька. Я забрав часу, я загубив найголовніше, бо я розумію, що я забираю ваш час. В Народному домі в Перемишлі ваші роботи, герб Львівщини, герб Галичини, герб Перемишля, інших містах, Малковичах ваша робота, Пикуличах ваша робота. Таблиця бронзова, яка написана «Борцям за волю України». Оце гасло, ця таблиця була чорноволом моєї присутності, ну, як мовити, для компанії, щоб побути. Відкрита урочисто в 1990 році, на перших урочистостях, в 90-му році. І вона гарно прикрашає нашу могилу, меморіальну могилу на Пекулицькому українському воєнному центрі. Цей список можна продовжити. Я думаю, що із поетом Олександром Козловським вас теж доля зводила. І теж на території Польщі, в селі Гребенне. Ми знаємо Гребенне як прикордонний пункт. А це місце, де похований на цвинтарі поет український Олександр Козловський. Це дійсно був пов'язаний з Іваном. Ви знаєте, цей перелік можна продовжувати, бо пан Петро Дзиндра дуже, будучи скромним, дуже працьовита людина. І, напевно, кожен день це у праці, зранку до вечора. Чого я вам бажаю в наступне 25-річчя. Дякую. Многих вам щасливих років, дорогий пане Петре. Колектив товариства «Нацяння» вітає вас з ювілеєм. І від ради товариства хочемо вас привітати. У хвилюючу зворушливу мить, коли нестримний час карбує 75-ліття вашого життєвого шляху, ми щиро прагнемо у вінок світлих і радісних подій вашого життя плести свої найщиріші вітання і найкращі побажання міцного здоров'я, сподіваних радостей у будні і свята, енергії і бадьорості. Вам шана наша і уклін, роки й роки набутий скарб, йому ціни немає, бо кожен рік багато варт, про це усі ми знаємо. Для вас цей скарб не діамант і не монетні дзвони, збирали ви безцінний скарб в важких життєвих перегонах. Тут ваша мудрість і знання, патріотизм і чесність, для товариства надбання і ваша несхитна твердість. Люби свій край, не лиш слова, для вас життєве кредо, предвічну правду і права відстоюєте твердо. Отож прийміть уклін від нас, щирі слова пошани, і кожен день у всякий час перебувайте з нами. Вічна мета для неї жить, здолати зло й недолі, хай много літ для вас звучить у голоснім нацянськім хорі. Ми вас вчора згадували в товаристві. Пане Петре, в нас дуже багато роботи, ви то знаєте. Цьогоріч в листопаді 30 років товариству. Маємо працювати надалі. Міцного вам здоров'я. Не дасте мені спокою. Не дамо. Але як товариство без музи і як художник без музи? Пані Уляна від товариства «Тома». Товариство «Люботівщина» щиро сьогодні прийшло привітати нашого однодумця, побратима, переселенця з наших прабатьківських земель, яка небайдужа історія наших прабатьківських земель, які вже чули, багато приклався до того, щоб вшановувати належним чином ті місця, ті прізвища чи ті різні дати на наших прабатьківських землях. В двох словах, це Гребенне, де пан Петро виготовляв Підловському пам'ятник, Нове Село, коло Любачева, коло Часанова. Пан Петро виготовив для нас плиту, бо поляки забоялися надпис робити український. Ми лаконічно писали, трагічно загиблим українцям. Це і супер, лаконічно. І навіть ми там тризуб не вибивали, так, Петро? Ми калину там вибили на цьому. Перевозили з трудом, якби контрабандисти, ту плиту встановлювали в Новому Селі. Але це все завдяки пану Петру. Він був один з ініціатором, затійником того виготовлення, з попереднім небіжчиком паном Григорієм Гороховим. Ви чули ще його доробок, думаю, ми ще з ним ознайомимося, з особистим доробком, доробком його родини, подивилися монтаж. І дозвольте мені зараз зачитати нашому побратиму, небайдужому, пану Петрові, привітання, його адресу на його честь. Вельмишановний пане Петре, з нагоди першого 75-річчя на вашому віку наше дружнє вітання, віншування. Пролетіли літа молодії в Ярославі, Заболотові, Франківську і Львові, хоч відстань між ними не мала, усі події пам'ять зберегла. І ще свої юнацькі мрії, коли виходили ви з хати на поріг, у мамині і батьківській надії, як син себе прославить в дії, розумних начитавшись книг. Оскільки в добрих миль ви гідно перейшли, стоптали не одні підошви і прославили в своїх скульптурах багатьох людей. А нині, вдячні любачівці, вас вітають і славну дату ювілею. Всім товариством також вам здоровим, наливши повні чари слово мовим. О, пане Петре, ювілейне свято, гараздів ми вам зичимо багато, а ще здоровий шани від людей ми вам бажаємо щиро в ювілеї. Ми зичимо для вас і для родини, щоб обминали вас всілякі біди, щоб засівали лише добротні зерна і щоб були в них користь немізерна. щоб визріло вас щедро плоду і щоб надалі ви творили свої шедеври для українського народу. З повагою, родина Любачівців, які шанують і поважають вас. Місто Львів, 28-29 березня 2019 року. Боже вам. Вітаємо, Петре. Ви знаєте, дійсності внутрішні мінили квітами подаруємо, але в його особі, пані дружині. Дуже дякуємо. Я, товариство, сьогодні ризикую здобути сумнівний титул майстра риторичних запитань. Бо я тут питав, що чоловік без товариства, а тепер запитаю ще одне, що таке чоловік без родини. Тому дозвольте, будь ласка, запросити до слова дуже близьку родину і дорогу родину пані Тамару Зиндру. Будь ласка. Шановне товариство, я по духу трохи мучитель, то собі дозволю запитати, чи знаєте ви, що означає слово Зиндра? У Івана Франка є оповідання у кузні, і там є гарна фраза. З-під молота коваля сипались іскри та дзиндри. Тож Петро, ти успадкував це прізвище, працюй, живрі, нових тобі літ. Дякую. Дякуємо. Пані та панове, твердо обіцяю, що сьогодні всі зможуть висловити свої слова привітань для нашого ювіляра, але не забуваємо, що ми не тільки його особу вшановуємо, але передусім його твори, так, і той мистецький доробок, який становить основу виставки «Скарби родини Дзиндрів». Я хотів би запросити всіх до огляду цієї виставки. Ми будемо мати змогу в тому чудовому просторі, який сьогодні населили твори мистецтва, де живе дух цієї родини, живий дух цієї родини, і де живий дух Івана Франка і родини Франків. Ми будемо мати змогу поспілкуватися, обмінятися позитивною енергією. І дозвольте ще раз сердечно привітати зі славним ювілеєм пана Петра Дзиндру. Привітаємо його оплесками. Вітаємо і запрошуємо в виставкові зали музею. Будь ласка.